історія сталася у нашому з вами місті. У звичайній родині, де мешкають двоє дітей – Сергійко і Катруся. Вони – брат і сестра, і тому ніколи в житті не поступилися одне одному ніяким рівницям. Чарівниця першого рангу, володіє білою магією, переможниця казкового конкурсу «Битва чародіїв», добра, чуйна. Без неї не обходиться жодна казка. Не можу повірити, що діти в наш час втратили жагу до пригод, до справжнього свята, перестали вірити у всілякі дива. Не можу, знову почалося. Досить, шановна, читати нам лекції. Вас найняли наші батьки, як на мату. От і працюйте, починайте нас розважати. А виховувати нас у гімназії будуть. Навіщо тебе? Я в дива давно вже не вірю. Ви за сценарій працюєте? Та я таких в інтернеті два десятка знайду. І голову морочити людям не стану всілякими викликами. Добре, Сергійко, що ти розумієшся на інтернеті. І так прикро, що мені не повірюють. Адже я справжня. Ха-ха-ха! Хрещена феї у нашому домі. Тоді я – людожер Шрек, а Катя – красуня Фіон.
І чому? Змова королева захопила нашу країну, засадила до в'язниці Діда Мороза, його руку заморозила, а по сходу мешканці розбілися. От у моїй ногу не спіхають. Хіба так може бути? Ми ж у 21 столітті живемо. Безна! Це навіть гірше, ніж сомалійські пірати. А як же права до свободи людини? Може їй викуп дати? Не знаю, хто це у сомалійські пірати, але слуги снігової коронети, мабуть, ще гірше. А свобода у нас кожного своя. Хто би до холодильника не вибрав? Багато тут вулиці буде. Де треба не тепер? Хотіла б я побачити, яка в нас сама королева. А чого чекати, не чуєте? Віде буде. Сама сюди змішить. Для чого ви стоїте? Снігова королева. Холодний маг першої категорії. Володарка чарівного персня долі. Великої книги Чаклувань. Магічного крижаного посоха, чарівного дзеркала, неприємна і дуже зла особа. Скажіть мені, мої вірні слуги, чому це хрещені феї знову не сидиться? Чому не можна вгамуватися і визнати свою поразку? Наша розвідка донесла, що дві маленькі істоти людської статі намагаються завадити спокою у моїй нерадісній державі. Я вас питаю, невже це так принципово? Коли настане новий рік? А він у моїй країні не настане ніколи.
капуеро, титулу ківень дракона. І просто гарний хлопець. Так.
Дуже добре, що з'явилася робота для справжнього солдата. Тоді чого ми стоїмо? Вам наліво, нам направо. Yeah.
знали, що Катерина відправила вас у казку. Чари снігової королеви розвіялись, лід розтав, і Снігуронька війна! Ура! Знову на землю падає сніг, знову радість усіх зустрічає. Знов святкуємо ми новий рік, чим сердечно усіх вас вітаю. Я Снігурка, любі діти, рада святку, як і ви. Я люблю мороз і вітер, і замети снігові. Чудово над нами лунає, а чудо ялинка вогнями засяє.